Ублевати. Первим ділом, коли кажуть, що там забито, та то ти знімеш коліно, або раз участь ти там знутрі. Засніми все на відео, засніми все. Засніми все на відео, аби не було уж... я дурниці говорю, пак той дерева, на, кругом нека які дерева. Викайте, кілько грязі утють, виходить вон. Кілько се омітує грязі, викайте, вода зараз се рушить. Не упаде, то машина наша, не переживайте. Но. Машина наша. Но. Покрийтеся, нічого не буде. Не упаде, дулю. Зараз успокойтеся, все зроблять. Но. Прочисти то, бо коліно забито все. Но. Розчисти. Нека, видите, що яку грязь умітують. Но, а то буде паніка мені буде говорити, що то не забито. Буде паніка говорити, що то не забито. Деревне є кругом школи. І все деревне є. Не ходи, будь добра там. Давай, давай. Ну. Дикайте, що це творить тут. Дикайте, що це творить. Усе забито. І все я тут наметав. Спецом. Та і все було мене гавном обливати так. І Маріка там теж не йде. Ну. Та бо то черти носять ними там, знаєте. То буде, кої не треба. Так не назати. Я туди пак трубу зараз де пускати. Ну. Ідіть туди попутнього. Ну. Чисти, на, некай, що це творить. І все не є, жолоба не забиті. Ніч не забиті всі жолоба. І з цим є теж проблема. А тут... Ну, та там не жолоб тече, жоно Боже. Ну, майстер. Там не жолоб тече, а там обрамлення не є кругом того люка. Ну. Ні. Нека я щось, що кілько уметали вони, кілько уметали вони з того вон. Ну, пак я знав, що трубок є. Туди, когось буде розказувати, що не є у тому. Так треба почистити, засняти на засніме на відео. Ну, почистити і тут треба. Добре. Ну. Стасю, чекали, що ви зійшов більше в бурі? Чому? Знаєш, я розкручу те, ну, аж так то і все.